Цього разу давайте навчимося віднімати від'ємні числа. Віднімання від'ємних чисел можна перетворити на додавання. Причина в тому, що 9 відняти мінус 5 означає знайти число, яке на мінус 5 менше 9. Тому можна перефразувати так: знайти число на 5 більше 9. Відповідно, 9 відняти мінус 5 може бути записане як 9 додати 5. Обчисліть суму. Запишіть відповідь. Давайте потренуємось. Натисніть кнопку паузи і спробуйте самостійно розв'язати вправи. Після того, як завершите, натисніть кнопку відтворення і перевірте, чи ви все правильно розв'язали. Давайте звіримо відповіді. Перша вправа. 6 відняти мінус 2. Правильна відповідь 8. Друга вправа 0 відняти мінус 10. Давайте спробуємо розв'язати цей приклад відповідно до попередньої вправи під номером 1. Правильна відповідь 10. Ви правильно виконали обидві вправи? На завершення повторимо пройдений матеріал. Віднімання від'ємних чисел можна перетворити на додавання. Причина в тому, що 8 відняти мінус 7 означає знайти число яке на мінус 7 менше 8. Тому можна перефразувати так, знайти число на 7 більше 8. Відповідно, 8 відняти мінус 7. Можна записати як 8 додати 7. Обчисліть суму. Запишіть відповідь. На цьому заняття на сьогодні завершено.